Криміналізація контрабанди. Протягом 10 останніх років незаконне переміщення товарів через кордон України не вважалося кримінальним злочином. Щорічний розмір втрат від контрабанди став еквівалентним сумі модернізації тисячі українських шкіл і лікарень та втраті сотень тисяч робочих місць. Про це написав себе на Фейсбуці народний депутат України Василь Петьовка. Політик додає, відсутність ефективного покарання популяризувало серед підприємців використання у веденні бізнесу незаконних прийомів на митному кордоні України. Такі вагомі аргументи час від часу повертали суспільство до ідеї відновлення кримінального покарання за ці злочини. Наприкінці квітня ці дискусії не тільки активізувалися, а й отримали конкретний формалізований прояв у законотворчій ініціативі президента України. Законопроект Зеленського повинен в значній мірі сприяти зменшенню контрабанди, а відтак значному наповненню бюджету України, що в свою чергу допоможе побудувати тисячі кілометрів доріг та модернізувати школи, садочки і лікарні. У підсумку Василь Петьовка додав, голосуватиму за відповідну ініціативу президента про внесення змін до Кримінального кодексу та закликаю колег підтримати цей вкрай необхідний документ під час розгляду у Верховній Раді України.